На жаль, ні, не зараховує. Раскета – це поперечна складка або зморшка, яка утворюється на згині внутрішньої сторони зап'ястя. Тобто ти щось взяв – це раскета. А, ну ми пішли. Беріть, користуйтеся. Один бал у команди «Три хлопки» у цьому конкурсі. А де ви були близько? Коли щось береш? Блін, ну складні. Блін, ми вже на 2 бали летимо. Нічого страшного, зато ми знаємо, що таке згибка на зап'ясті раскета. Тож, друзі, після другого раунду рахунок 12-10 на користь однояйцевих владюків. А не більше? Ні, два. Там один, тут один. А, що? Кожний раунд по одному. Почуть, будемо їх, щоб потім в кінці ми вийшли сильно програти, да, щоб в кінці. 2, 3, 4, 5. Завжди маю, я куди зателефонувати. 2, 3, 4, 5. Лінія для того, щоб тебе могли підтримати. 2, 3, 4, 5. Завжди маю, я куди зателефонувати. 2, 3, 4, 5. Лінія для того, щоб тебе могли підтримати. UNFPA, фонд ООН у галузі народонаселення в Україні, за підтримки уряду Великої Британії, у співпраці з ГО «Інноваційні соціальні